Бійці батальйону «Тернопіль» вирушили у чергове відрядження в зону АТО. 24 січня співробітники патрульної служби особливого призначення «Тернопіль» поїхали на схід. Вони замінять своїх колег на бойових постах та дбатимуть про охорону громадського порядку на територіях, підконтрольних українській владі. Перед далекою поїздкою бійці отримали настанови від тимчасово виконуючого обов'язки начальника Головного управління поліції в Тернопільській області Олександра Богомола. До вас прохання і вимога як керівника управління, Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. В першу чергу, дотримання дисципліни, виконання законних наказів керівників, дотримання сухого закону і берегти одне одного – себе і свого колегу. Олександр Богомол окремо наголосив бійцям на необхідності ретельного вивчення нового поліцейського законодавства для успішного проходження атестації. Окрема вимога до вас – це вивчення нового законодавства, закону про національну поліцію, тому що з 7 листопада ви всі є поліцейськими і, будь ласка, несете службу і вчіть законодавство. Багато чого є нового. Ми всі готуємося зараз і до атестації, і готуйтеся, навчайтеся, щоб ви знали закон, щоб ви знали, що ви маєте право і які ви маєте обов'язки. Я вам бажаю в вашій службі, в вашій дорозі, щоб все було спокійно, щоб через тих 40 днів чи 50 днів, скільки вам треба прийдеться там службу нести, ми вас всіх зустрічали тут живими і здоровими. Провести правоохоронців прийшов голова Тернопільської обласної ради Віктор Овчарук. Ми як влада на сьогоднішній день робимо все для того, щоб всебічно підтримати вас. Ми зовсім недавно з головою обласної адміністрації відвідали і батальйон Тернопільську, 4-ту бригаду, завезли продукти харчування. А сьогодні, на сьогоднішній день, ми за сприяння обласної ради спільно з фондом «Повір у себе» передаємо вам медикаменти. Бійці батальйону неодноразово побували у зоні АТО. Завдання, які доведеться виконувати, добре знають та вміють. Серед їхніх обов'язків – несення служби на блокпостах, недопущення потрапляння на мирну територію зброї та боєприпасів, охорона правопорядку. Вже 9-й раз вирушає на схід боєць батальйону «Тернопіль» Василь Кишкан. До війни, яка почала на сході, до антитерористичної операції, я був закінчив духовну семінарію, вищу духовну семінарію, навчався в духовній академії. От пішов добровольцем, бо хто змусить нашу країну захищати від агресорів, які посягають на суверенність, на нашу державу, на наші кордони. Хто змусить, як не молоді люди, захищати нашу країну. Про свій вибір боєць не жалкує і успішно виконує усі службові завдання. Ми знайшли на блокпості бойові гранати, які перевозилися новою поштою. Знайшли всередині гранати, бойові гранати. І от ми на мирну землю перекрили цей потік бойової зброї. За добросовісне несення служби керівництво Головного управління Національної поліції в області вручило бійцям листи подяки. Провести правоохоронців прийшли рідні, близькі та колеги. Усі бажали одного – повернення додому живими та здоровими. Звичайно, страшно. Він ніколи не каже. Він навіть як з дітом телефонує, ніколи не каже, що щось сталося. Просто як справи. Більше питається, що в мене, як в мене справи, ніж як він там. Як сюди приїде, то можна сказати, була тоді, тоді ситуація. Нехай їх береже Господь, бо я вірю тільки в Господа, що все буде добре. За християнським звичаєм бійців благословили священники, бажаючи кожному з них мати за плечима свого ангела-хоронителя.